сумом повідомляємо, що на фронті загинув начальник групи радіоелектронної боротьби штабу, капітан Василь Антонович Кудерявець, 1970 року народження, житель села Єлиховичі Золочівського району. Василь Антонович загинув 3 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу противником у Кореневському районі на Курщині. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана герою України.